Друзі, всіх вітаю. Це канал «Фабрика новин». Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь. Я Анастасія Федорова. Сьогодні з нами Дмитро Снігарьов, військовий аналітик. Пане Дмитро, я вас вітаю. Вітаю. Отже, почнемо. Давайте з резонансної заяви того ж самого Пригожина. На жаль, змушені на це реагувати, дивитись, коментувати. На це змушені також реагувати і наша українська влада, тому що зранку бачили власник ПВК Вагнер, показав відео з трупами. Це вже не перше відео, ми знаємо. Він також знову поставив ультиматум Путіну, що, мовляв, він буде виходити з Бахмута. Що, на вашу думку, означає такі заяви? Чи можна було сподіватися, що хоча б на якийсь відсоток це могла б бути правда? Чи це якась така своєрідна гра, що, можливо, навіть відволікти наших військових? У мене перше запитання і до вас, і до ваших колег, і до представників української влади. А чому заяву військовозлочинця взагалі варто коментувати? І, як ви слушно заважили, вони привернули увагу українського керівництва. Поясніть так, мені. Представник оновлення розвідки прокоментував Андрій Черняк. Він сказав, що не будуть виходити, шукає винних в провалі. От така, такий був коментар. Зрозуміло. Черняк, це чи не представник української влади, менше з тим, давайте разом аналізувати ситуацію. Появи, власне, цієї заяви і відео. Після виступу, в тому числі і на вашому телеканалі, де ми говорили про те, що інформація про так званий снарядний голод у ПВК «Вагнер», наявність конфлікту між ПВК «Вагнер» і Міністерством оборони Російської Федерації, яку поширював в тому числі пан Черняк разом з ГУРМОУ, не відповідає дійсності. Пригожин змушений, і російська влада були реагувати. Виявилося, що дійсно ніякого конфлікту між Пригожиним і Міністерством оборони немає. Ба більше того, виявляється, тепер ПВК «Вагнер» працює в тісній взаємодії з Міністерством оборони Російської Федерації. Більше того, Міністерство оборони в особі там представників повітряно-десантних військ, а саме 106-та дивізія міста постійної дислокації Тула, це повітряно-десантна, начебто наразі прикривають фланги ПВК «Вагнер». Це до компетентності заяв Головного управління розвідки Міністерства оборони. Менше з тим. Тобто ми вже з вами з'ясували і з вами, шановне товариство, що ніякого конфлікту по лінії ПВК і Міністерства оборони немає. Чим були обумовлені тодішні і теперішні заяви? Пригожин – це підконтрольна, не самостійна фігура. За ним стоять російські спецслужби, куратори. Відповідно, коли Пригожин змушений був підтвердити, знову таки, інформацію прави справи про чисельні втрати особового складу, а мовиться про ледь не 85% від особового складу, то до Пригожина почали виникати запитання, в тому числі з боку представників криміналітету. Не простих ув'язнених, яких він масово утилізував в районі Солідара і Бахмута, а кримінальних авторитетів, так званих злодіїв в законі, які фактично своєю згодою дали добро на так звану мобілізацію, тобто вербовку спецконтингенту в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації. Відповідно, можливі наслідки для самого Пригожина російські спецслужби не могли не прорахувати. І тому, щоб, скажімо так, вивести Пригожина в тінь з-під удару, вкидається версія, що винні в чисельних жертвах хто? Керівництво Міністерства оборони Російської Федерації, снарядний голод. А тепер давайте проаналізуємо, чи є взагалі снарядний голод. Пригожин заявляє про те, що йому потрібно 80 тисяч снарядів. Це його пряма мова. Так от чомусь, власне, не ГУР, не чисельні військові експерти не коментують, що ця цифра завищена в рази. Пояснюю, про що йде мова. Російська окупаційна армія вся в цілому випускає за добу 20 тисяч снарядів на всій протяжності російсько-українського фронту. Протяжність більше 1000 кілометрів. Поясніть мені, чим тоді обумовлені заяви Пригожина, що йому потрібно 80 тисяч снарядів на дому в конкретно взятому Бахмуті? Нічим, крім фантазій самого Пригожина.
Це перше, на що варто звернути увагу. Друге, снарядного голоду не існує. Якщо ви поспілкуєтеся з нашими героями, захисниками Бахмуту, то відповідна інформація про снарядний голод буде спростована. Коефіцієнт ураження, він і ствольна артилерія реактивна, ТОСи, авіація, він просто колосальний. Місто зносять з лиця землі. Але менше з тим вкидається теза про знов таки снарядний голод. А тепер найбільш цікаво, що ця теза вкидається Пригожиним протягом вже декількох місяців, правильно? Не сьогодні, не вчора. І основне, шановні колеги і товариство, з приводу, не, скажімо, питань матеріально-технічного забезпечення були зроблені певні висновки в Міністерстві оборони країни-окупанта. Був звільнений керівник матеріально-технічного забезпечення. І де він виринув в ПВК «Вагнер» заступником Пригожина? Так поясніть мені. А де ж логіка заяв Пригожина, якщо він звинувачує Міністерство оборони конкретно в відсутності матеріально-технічного забезпечення, і в цей же час він призначає Мізінцева замість, і тут основне, замість Дмитра Уткіна, який є реальним засновником ПВК «Вагнер». Саме з такої легкої в лапках руки Уткіна ця і назва була, ну і ПВК отримала назву «Вагнер». От два факти, які спростовують заяви Пригожина. Але якщо ти не задоволений матеріально-технічним забезпеченням, якого ж милого ти призначаєш людину, яка винна в незадовільному стані матеріально-технічного забезпечення твоєї ПВК? Де логіка? А її немає. Я ще раз повторюю, ці заяви Пригожина, це, як кажуть, ну, не більше, ніж такий блеф. Я хотів просто використовувати ненормативну лексику, більш зрозумілу пану Пригожину, але менше з тим. Тобто основне завдання – це а. зняти з себе відповідальність за невиконання взятих на себе зобов'язань щодо взяття Бахмуту, а скорше за все були поставлені конкретні дедлайни, я не виключаю, що навіть і 9 травня. А переконавшись, що взяти Бахмут повністю не вдається, треба робити якісь заяви, правильно? І треба пояснювати, чому ти не взяв Бахмут. Друге, чому в тебе такі шалені втрати. Причому, шановне знов товариство, зверте увагу, що втрати не тільки серед спецконтингенту, які по внутрішніх документах ПВК проходить як контингент К. Пригожин утилізує і еліту ПВК, та, яка створювалася Уткіним 2014 року. Досить показовим є факт перекидання з африканського континенту в Бахмут м'ясорубку на більш боєздатної частини ПВК, яка формувалася ще в 2014 році. Мовиться про загін під командуванням Ратибора. Він фактично наразі повністю утилізований. А це еліта ПВК. Це ті бійці, які пройшли і Україну, мовиться, 14 по 15 рік, Сирія, Лівія, Центральна Африканська Республіка та все інше. Тобто люди з колосальним військовим досвідом. Давайте подивимося ще на один момент, досить показовий, щоб розуміти, що відбувається. Скоріше за все, російські спецслужби зрозуміли ту небезпеку, яку несе ядро ПВК «Вагнер», яке виходить з-під контролю Пригожина. Тому не випадково і кадрові рішення всередині ПВК – це зміна Уткіна на відповідно російського цього, ну, скажімо так, нечистого на руку чиновника, і утилізація основного ядра. Вони бояться. Бояться того, що ті 5 тисяч основних бійців ПВК «Вагнер», ну, можуть створити певні проблеми на території самої Російської Федерації. Оце те, що лежить в заявах відповідно Пригожина. І давайте говорити про те, що значить ми виведемо з Бахмута. А хто тобі дозволить вивести? Чому не виникає, власне, ні у кого запитань, що Держдума Російської Федерації прийнято закон, який посилює кримінальну відповідальність за критику російського як військового, так і політичного керівництва і за
критику проведення спеціальної військової операції. І тут з'являється такий весь білому Пригожин, який матючнею гне міністра оборони, керівника Генштабу і досі не заарештований. Я нагадаю, товариство, дівчинка, яка намалювала картинку, його тата затримали і засудили на 7 років. А тут цілий керівник приватної військової компанії, діяльність якої заборонена на території Російської Федерації законодавчому рівні. Там є конкретна стаття за найманство, дозволяє собі критикувати військовий генералітет. І за це не несе жодної відповідальності. У вас не виникає дисонансу? А тому, власне, для чого заява Пригожина, щоб ми закрили цю тему, бо їм не варто взагалі приділяти увагу. Провал самої взагалі військової операції в районі Бахмуту. Не конкретно ПВК «Вагнер», а це провал, в першу чергу, політичного керівництва. Хотіли продати якусь перемогу на 9 травня. Я не виключаю, що навіть під час параду хотіли там колону запустити тих самих вагнерівців по Червоній площі, чи ще когось, герої Бахмуту, а тут бам і не виходить. І широкому російському загалу треба пояснити, а що ж відбувається, чому військова поразка. Причому поразка не всієї армії. Розумієте, про що йде мова? Він отожнює поразку військову виключно з діяльності ПВК. Армія виходить за дужки. Тобто армія у нас гарна. Єдина воююча сила – це ПВК, відповідно, всі претензії до ПВК. От вам і просто ми разом з вами проаналізували цю спецоперацію російських спецслужб, яка має, зняти персональну відповідальність за провали з Путіна, Шойгу та інших. І, відповідно, пояснити російському суспільству, що те, що відбувається, це бюрократичні ігри. Розумієте? Не провал фактичного планування операції, а якісь непорозуміння між конкретними посадовими особами. От і все, що стоїть за заявами, як Гіркін його називає, чорний клоун. Тобто можна точно стверджувати, що цей план взяти Бахмуту 9 травня вже точно провалився? Настя, стверджувати в цьому житті нічого не можна, можна припускати. Але давайте про знов таки, якщо вже говорити мовою російських, скажімо так, блогерів, то той самий Гіркін, та там не тільки Гіркін, вони порахували, скільки захоплює реально ПВК «Вагнер» території в Бахмуті 25-50 метрів за добу. Вони просто взяли протяжність, радіус міста і порахували, скільки відповідно днів ПВК там воює. Оце варто говорити. Тобто те, що Бахмут візьмуть до 9 травня, є сумніви не у нас з вами. Ми переконані в цьому, що не візьмуть. Є сумніви у російської сторони. Про це варто говорити. Про те, що відбувається загалом на фронті, на тимчасово окупованих територіях, бачимо, що окупанти терміново організовують евакуацію населення до Бердянська і Запорізької області. Оголосили там для жителів 18 прифронтових населених пунктів. Що відбувається? Чи дійсно можна говорити про те, що вони саме на цьому напрямку готуються до контрнаступу? Ну і, зокрема, чому тільки тут, чому з інших окупованих територій вони не вивозять своїх людей? Ну, давайте не забігати наперед. Те, що відбувається на Запорізькому напрямку, та істерика, яка наразі є в російських ЗМІ з приводу вже того, що контрнаступ почався, була розвідка бою. Тобто Збройні Сили України промацували російську оборону. Скажімо так, завдяки успішному характеру всіх дій вдалося встановити низку вогневих точок і позицій окупантів. І внаслідок професійного вогню українських пушкарів вдалося придушити вогневу активність окупантів. Ну, відповідно, москалі з переляку прийняли це як за початок контрнаступу. Але оці всі дії, а мовиться про евакуацію цивільного населення, це є показником настроїв, які панують серед місцевих колаборантів, мовиться того ж Рогава, так і відповідно військово-політичному керівництві країни-окупанта. Вони не розуміють, звідки буде основний удар.
Доводьте говорити про те, що на іншому напрямку, у Угледарському, наразі є покращення тактичного становища Збройних сил України. Вдалося відкинути ворога з раніше зайнятих позицій. Там так само стоїть плач Ярославни з приводу того, що почався контрнаступ українців на Угледарському напрямку. А Угледарський напрямок вони розглядають як один з потенційних. Навіть дають йому перевагу в порівнянні з Запорізьким. Я нагадаю, саме на Вугледарський напрямок прилетав Карлсон в особі міністра оборони країни-окупанта Шойгу з метою інспекції інженерно-фортифікаційних споруд і далі мовою оригінала, тобто мовою Міністерства оборони Російської Федерації на тлі можливого контрнаступу ЗСУ. Тобто уявіть собі, міністр оборони країни-окупанта офіційно визнає можливість контрнаступу і інспектує оборонні позиції. Не про який наступ окупантів не мовиться. Оце показник, я ще раз підкреслюю, настроїв, які панують серед окупантів. Те саме відбувається і на Лиманському напрямку, бо наразі є знов-таки успішний характер дій Збройних сил України в районі Білогорівки і Серебрянського лісництва. І так само стоїть гвалт з приводу того, що ми через день, через два зайдемо в Лисичанське, відповідно заблокуємо все російське угрупування в агломерації міст Лисичанськ, Рубіжна, Сєвєродонецьк. Вони розгублені. Вони не можуть зрозуміти, звідки буде основний удар. І от подібними інформаційними меседжами намагаються прозондувати відповідно настрої в українських, в тому числі ЗМІ. Бо наразі будуть чисельні коментарі з приводу того, що от на тому напрямку ми точно будемо атакувати. Плюс, ще раз на закінчення, Херсонський напрямок. Ви подивіться знов-таки на ті чисельні коментарі. Різка активізація української сторони, діяльність розвідувально-диверсійних груп, наявність плацдарму. І тут з'являється такий собі інститут вивчення війни, який підхоплює російські наративи і повідомляє про те, що наразі у нас є плацдарм на лівому березі. Чим це закінчується? Закінчується масованим ракетним і артилерійським ударом як по позиціям ЗСУ, так відповідно по житлових кварталах міста Херсона. А інститут вивчення війни продовжує свою активну дезінформаційну політику в українському просторі. Не зважаючи ні на що, навіть на заяву прес-секретаря ЗСУ пані Гуменюк, яка зауважила на невідповідність інформації так званого інституту вивчення війни. От вам і тут піднімається питання захисту інформаційного поля в Україні від ворожих наративів. Але головна теза, щоб я, знаєте, закінчив це, окупанти не знають, звідки буде напад. І оті процеси, які відбуваються в Запорізькій області, це намагання зрозуміти, спровокувати українські збройні сили на певні відповідні дії. Тобто дають зрозуміти, ми вивозимо цивільне населення, далі дивимося на вашу реакцію. Якщо підете в наступ, значить ми вгадали з основним напрямком наступу. Різні чуємо прогнози зараз, зокрема від наших західних партнерів, різних політиків, зокрема очільник Генштабу США каже, що українці навряд чи добудуть перемогу цього року. Також бачимо, що Марк Міллі каже, що переговори почнуться тоді, коли Росія зрозуміє, що втрати перевищують вигоди. По-перше, Росія, ми знаємо, що не зважає на втрати, і чи загалом втрати це може бути щось означати для Росії, так, для початку переговорів. І загалом, чи за яких умов може бути більш оптимістичний сценарій зараз? Ну, давайте говорити про те, що Росія ніколи не звертала увагу на кількість втрат. Якщо досі не порахована кількість втрат у Другій світовій війні, досить умовні втрати правонаступниці РФ Радянського Союзу в війні в Афганістані, не порахована, скільки безпосередньо РФ втратив під час двох чеченських війн, то казати про певні настрої в російському суспільстві, які будуть панувати на момент фактів чисельної загибелі військовослужбовців, ні, не доводиться. Давайте говорити відверто. Хотілося б вірити, що це буде основним демотивуючим фактором. Але, на жаль, це мають бути саме військові поразки, гучні військові поразки. Тобто, де окупація певних територій, які пояснити жестом доброї волі навряд чи вдасться. Оце може викликати відповідні
скажімо, протестні настрої в російському суспільстві. Що стосується можливості українського контрнаступу, тут давайте говорити не про заяви Мілі, а знов-таки згадаємо ту розбіжність в оцінках, яка панує серед власне політичного і військового керівництва України. Я нагадаю, про що мова, що 20 березня Кулеба заявляє про те, міністр закордонних справ, це на хвилиночку, про те, що заяви про, скажімо так, пряму мову зараз я згадаю, про генеральний характер цього контрнаступу, тобто те, що контрнаступ призведе до фактично закінчення війни, не варто давати. Натомість проходить місяць, виходить знов. Я не критикую ГУР, щоб у нікого не було, ну скажімо, підстав кинути капцями в мій бік. Я аналітик, я аналізую публічні заяви. Так от за місяць після заяв Кулеби про те, що не можна прив'язувати цей контрнаступ до відповідно чи то закінчення війни, чи то, скажімо, зламу ходу війни на користь України, з'являється повідомлення Буданова, очільника ГУР, який говорить про те, що наступ буде рішучий, невідворотній, і вже наприкінці весни ми будемо в Криму, звільнимо. Ну, сьогодні вже травень. Що стоїть за подібними заявами, поясніть мені. І вже знов Кулеба виходить і говорить про те, що подібні заяви, вони є недоречними. Для чого продуктувати відповідні настрої в українському суспільстві, щоб потім доводити, що, вибачте, ну, наступ мав частковий успіх або невиконані цілі, тому що, наприклад, західні партнери не виконали своїх зобов'язань, чи то погодні умови, чи інші наслідки. Тут досить показово є заява міністра оборони Великої Британії Волеса, який заявив про те, що він взагалі не сумнівається в успішному характері контрнаступу ЗСУ, але натомість, на його думку, війна продовжиться і в наступному році. От на цьому варто і ставити крапку. Наступ буде успішний, але, на жаль, давайте говорити про те, що в цьому році вийти на кордони 91-го року навряд чи вдасться. Ми маємо враховувати можливості Російської Федерації. Власне, про це і говорить друге, вища посадова особа, а власне генсек НАТО Столтенберг. Це знов-таки у відповідь на заяву Буданова. Він чітко заявив, недооцінювати Російську Федерацію не треба. У неї достатньо мобілізаційного резерву, щоб відповідно грати вдовгу. Оці заяви, ну скажімо так, викликають певний дисонанс. Я ще раз повторюю, ми не сумніваємося в успішному характері контрнаступу ЗСУ і в звільненні українських територій. Але підстав говорити про те, що в цьому році війна закінчиться, як мінімум хоча б деокупацією Криму, на жаль, таких підстав немає. Ось цей контрнаступ буде зараз, і ми так розуміємо, що до кінця війни, до того, як Україна переможе, має бути ще не один контрнаступ, ось такий же, так? Тобто це не може бути просто зараз контрнаступається, далі війна йде своїм ходом, як, наприклад, була до цього. Це має бути якісь кілька таких підготовлених операцій важливих. Наль, давайте взагалі тему контрнаступу, на моє глибоке переконання, мають право коментувати три посадові особи. Президент України Зеленський, міністр оборони Резніков і, відповідно, головнокомандувач Збройних сил України Залужний. Всі інші просто мовчать, дають можливість українським військовим виконувати свої конституційні обов'язки щодо захисту українського суверенітету і територіальної цілісності. Скільки буде контрнаступів, це буде вирішувати виключно Генштаб ЗСУ. Досить показовим моментом є те, що навіть наші західні партнери були змушені визнати той факт, що їм невідомі плани Генштабу Збройних сил України щодо контрнаступу. Оце показово. Знаєте, в чому показово? В чому помилка російської сторони, коли вони, власне, розширювали ті так звані секретні документи? Вони підіграли нам. Вони фактично підняли суб'єктність прийняття рішень української сторони, а саме Генштаба ЗСУ президента Зеленського. Уявіть собі, на загал була спростована версія про те, що рішення про щодо контрнаступу приймається в кабінетах очільників НАТО чи Сполучених Штатів. Відповідно, Україні лише спускаються так звані темники.
А тут виявляється, що НАТО не в курсі планів Генштабу ЗСУ. Оце показово. Тому я ще раз закликаю, знаєте, товариство, давайте дамо можливість Збройним силам України гідно виконати покладені на них зобов'язання. Єдине, що варто зауважити тут, Настя, не випадково поява заяв і Кірбі, і Столтенберга про те, що країни Заходу повністю виконали свої зобов'язання перед ЗСУ щодо постачання важкої бронетехніки, ну, відповідно, матеріально-технічного спорядження. Тобто, знов-таки чітко зрозуміли, що, ну, скажімо, якщо і будуть певні реверанси в бік НАТО, то завжди можна пояснити тим, що ми на 98% виконали свою програму. І тут варто зауважити, щоб знов-таки, знаєте, доволі часто лунає думка, що затягують з моментом надання військово-технічної допомоги. Давайте згадаємо інтерв'ю Залужного з «Економіст». Він тоді казав, мені для контрнаступу потрібно 300 танків, приблизно 700 бронемашин. На даний момент передали 1500 бронемашин. Півтора. Тому, коли будуть знов лунати звинувачення в бік Сполучених Штатів чи країн НАТО в моменті затягування характеру надання військово-технічної допомоги, це не відповідає дійсності. Що ж, будемо чекати, звісно, з нетерпінням допомоги обіцяної. Ми розуміємо, що це все надходить, але якими темпами, це вже не зовсім наша справа. Ну, власне, ми розуміємо, що не про все ми знаємо, і це правильно. Удар по Кремлю. Не можу вас не запитати про цей інцидент, тому що чи не головною темою тижня стало це, там реакція Росії, звинувачення, звісно, сторону України, погрози, що ми можемо вдарити, коли захочемо і де захочемо, і тому подібне. На вашу думку, чи призведе це до ескалації війни, чи може Росія ще щось зробити, і на що готова Росія після такого удару? Ну, власне, якої думки ви притримуєтесь, тому що зараз є таких два лагеря. Одні експерти говорять, власне, українська влада, що це точно не причетна Україна, другі все ж допускають, що це могли бути якісь українські сили зсередини. Давайте аналізувати разом з вами. Я ще раз закликаю аналізувати всю інформацію. На мою думку, що стоїть за цим ударом? Росія створила так званий казус беллі. Тобто можливість для відплатних акцій вже безпосередньо по українській території. Ви пам'ятаєте, з лютого 2022 року періодично в російських ЗМІ з'являється заява щодо можливості нанесення ударів по центрах прийняття рішень. Тобто Офіс Президента, Верховна Рада, ну відповідно урядовий квартал, Міністерство оборони та все інше. Лякалки були цілий рік, правильно? І тут виявляється, що українська, умовна українська сторона нанесла удар по об'єкту номер 1 Кремлю. Відповідно, російська сторона має юридичне і моральне право на нанесення відплатних ударів, що відразу і прозвучало. Причому навіть на момент погроз фізичної ліквідації українського президента. А тепер аналізуємо, що відбулося. В один фактично день, навіть практично в один час, в іншій географічній точці, а саме в Криму, відбувається затримання так званої української розвідувально-диверсійної групи. Причому миттєво російська сторона встановлює причетність і приналежність до ГУРМОВ. І завданнями начебто цих диверсантів було, що у нас фізична ліквідація так званих очільників. Так. Так. Тобто проводяться паралелі. Дивіться, українська сторона пристала на тактику індивідуального терору проти представників власної адміністрації Російської Федерації. Тобто Україна – країна-терорист. Друге, якщо б була це українська сторона, давайте подивимося на події цього ж дня. Нанесення ударів з використанням безпілотних літальних апаратів по аеродрому в районі Брянська. Це військова ціль, де була задіяна, за різними оцінками, від 5 до 7 безпілотних літальних апаратів. Правильно? Військова ціль. А тут ціль номер 1 Кремль, українська сторона використовує лише 2 безпілотні літальні апарати. Виникає вже запитання, правильно? Друге запитання. А яким чином безпілотні літальні апарати змогли прорвати систему ППО, відповідно, над Кремлем? Враховуючи те, що за інформацією з відкритих джерел, якщо навіть водії проїжджають повз Кремль,
у них глушиться сигнал GPS, правильно? Глушилки стоять. Враховуючи те, що дрони керували, тобто сигнал GPS би мав би бути вже заглушений, правильно? Тепер давайте подивимося на події, які відбувалися в Києві. Мовиться про збиття Байрактару. Ми всі бачили в небі феєричне шоу, в тому числі з використанням систем ППО, правильно? Так. Був він збитий в районі, ну, умовно, не будемо говорити де, ну, скажімо так, в певному районі. Але з використанням систем ППО. І от уявіть собі, після того, як знову в відкритих джерелах з'являються чисельні фото про те, що на дахах урядових будівель в Москві встановлені системи ППО, зокрема «Панцер-С1», які призначені в тому числі для боротьби з безпілотниками. Безпілотники без перешкод долітають до Кремля, і система ППО мовчить. Навіть ніхто не намагається його збивати навіть за допомогою стрілецької зброї. Не виникає запитань? Ще одне запитання. Зйомки. Ви телевізійщик. Ви бачили якість картинки? Прекрасна. Прекрасна якість картинки. А тут тільки, знаєте, знов сценаристи трохи російські перебрали. Не врахували той факт, що на цей момент Червона площа була тиждень як закрита. Да. Виникає тоді запитання, а хто проводив зйомки з такої якості? Причому ми проаналізували те відео, зйомки велися з декількох ракурсів. І тоді виникає питання, що зйомки велися з співробітниками ФСО, Федеральна служба охорони Російської Федерації. Правильно? Навіть якщо перший безпілотник проспали, 15 хвилин система ППО мала би запрацювати і система радіоелектронної боротьби. 15 хвилин – це різниця між ударами. Тепер ще один досить цікавий факт. Коли був нанесений удар? На момент відсутності українського президента безпосередньо на території нашої країни. Тобто проводилися паралелі. Ви дивіться, це ж операції, які відносяться до критичних, тобто потребують затвердження Верховного Головнокомандуючого і Президента. І прекрасно розуміючи можливі наслідки, він виїжджає з території України, щоб уникнути відплатного вогню. Правильно? Логічно. Ну, це в розумінні москалів, якщо там є взагалі така логіка. Кричали пропагандисти, що спеціально виїхав. Виїхав, так. А тепер давайте далі аналізувати. Я чому в подробицях? Ми краще витратимо 5 хвилин, щоб зірвати знов цю спецоперацію росіян. Напередодні, ви пам'ятаєте, удару в українські ЗМІ з'являється така резонансна інформація, що виявляється, головне управління розвідки Міністерства оборони хотіло вбити російського диктатора з використанням безпілотного літального апарату, який був оснащений аж 17 кілограмами вибухівками. Тішуся поінформованістю наших розвідників про маршрути пересування російського диктатора, але виникають питання. Чому виникають питання? Бо доступ до тіла диктатора має обмежена кількість осіб – 5-7. Друге, яким чином вони за допомогою безпілотника хотіли ліквідувати бункерного діда? Я роблю наголос на першому слові – бункерного. У мене запитання. Я не беру навіть до уваги те, що безпілотник з вибухівкою впав за 50 кілометрів від можливого місця перебування бункерного діда. Тобто версія не витримувала критики. І чому бункерний? Я двічі повторив. Більшість часу Путін проводить саме в бункері, об'єкті, який може витримати прямий ядерний удар. І на момент цієї так званої акції він не знаходився в Кремлі, а був Нова-Агарьова. В чому ще момент? Тобто росіяни використали цю версію про можливість ліквідації російського диктатора. Ви ж дивіться, не ми, сам ГУР визнав це, правильно? І от другий епізод такий же. Вони хочуть підступно вбити нашого президента. Інше питання, якщо навіть Щур був в цей момент в Кремлі. Його кабінет знаходиться на другому поверсі. Це знов-таки з відкритих джерел. Тобто цей безпілотник жодної би шкоди навіть, ну, просто не зміг би завдати російському диктатору. І є ще один епізод, на який ніхто не звертає увагу. Чому вони дають український слід?
Буквально за декілька днів до цього епізоду в Москві були затримані двоє громадян України. Їм інкримінувалось запуск безпілотного літального апарату. І відповідно проводилися паралелі. Бачите, це українське підпілля діє на території Московської області. І це вони підступно так хотіли ліквідувати нашого президента. Тобто один з векторів цієї операції – це створення казус белі, можливість нанесення відплатного удару по центрах прийняття рішень в Україні. Для чого росіянам потрібен цей епізод? І щоб пояснити, закінчити з цим вектором, я нагадаю виступ Путіна 30 вересня 2022 року на момент включення окупованих територій України до складу Російської Федерації. Тоді він говорить про те, що країни Заходу відкрили скриньку Пандори, створивши історичний прецедент. Мовилося про нанесення авіаційних ударів по мирних німецьких містах під час Другої світової війни Гамбург і, відповідно, Дрезден. Для чого йому це потрібно? Тобто він знімає з себе індивідуальну і колективну відповідальність за можливі наслідки. А наслідки – це якраз індивідуальний терор проти як цивільного населення, так і, відповідно, керівництва нашої країни. От де воно передісторія цієї ситуації. І головне, давайте подивимося на те, а саме на зміну характеру нанесення ракетних ударів по території України. Чи не вперше масово застосована найсучасніша ракетна зброя Російської Федерації, мовиться про ракети Х-101. Вартість ракети 13 мільйонів доларів. Але основне те, що у неї радіус відхилення від цілі 10 метрів. Вони дають чітко розуміти, що наступні удари будуть з використанням цих ракет. Але головне, бойова частина цих ракет 960 кілограм в відповідно вибуховому еквіваленті. Страшна річ. Давайте говорити відверто. І тепер другий вектор. Найбільш, на мій погляд, небезпечний. Коли Пісков коментував удар безпілотників по Кремлю, він допустився однієї помилки, а саме, заявивши про те, що парад на 9 травня не буде скасовано. Тепер, наскільки товариство, давайте з вами далі аналізувати. Ви пам'ятаєте гучну заяву про те, що український бізнесмен заплатить 20 мільйонів гривень, якщо український безпілотник сяде на Червоній площі або вразить військову техніку? А тепер, на мою думку, буде використана ця інформація для створення кривавої картинки. Безпілотник не сяде на Червоній площі, він може бути спрямований натовп цивільного населення. Що таке паради військові? Це велике сукупчення цивільного населення. Ми всі з вами з радянського минулого пам'ятаємо, що таке військові паради. Правильно? Велика кількість населення, яке досить щільно. Правильно? Так. Тобто, і от уявіть собі, навіть якщо безпілотник 17 кілограмами вибухівки, запущений умовно з Підмосков'я так званою українською агентурою, про що, власне, і свідчить от затримання двох громадян України, буде спрямований не на техніку, а в натовп. Кількість жертв буде колосальна. І тоді буде створена картинка. Уявляєте? Україна – це країна-терорист. Вона не рахується засобами і, відповідно, цілями. І звинуватити в нас в тому, що ми стріляємо високоточною зброєю по житлових кварталах, у вас немає морального права, бо а, ви подивіться, що відбулося. Оці сценарії найбільш небезпечні. Знаєте, щоб не було, скажімо, критиканства на мою адресу, у правої справи є позитив. Позитивний бекграунд зриву подібних кривавих провокацій російських спецслужб. Зокрема, я нагадаю, товариство, в серпні 2022 року з'являється ЗМІ інформація про можливість проведення судового процесу над полоненими бійцями Азов в Маріуполі, будівлі драмтеатру. Ви пам'ятаєте, тоді навіть зварили клітки для них. Тобто картинка вже готувалася на День Незалежності. Буквально за 3 дні до початку цього так званого судового процесу
Ми оприлюднили інформацію, що готується кривава провокація з підривом будівлі театру, яка має створити картинку чисельних жертв серед цивільного населення і, відповідно, ну, скажімо, військовослужбовців ЗСУ, які потрапили в полон. Які наслідки мало оприлюднення цієї інформації? Судовий процес відбувся? Ні. Москалі зняли з повістки дня. Другий момент. Свого часу ми отримуємо на момент проведення виборів так званих ЛНР і ДНР оперативну інформацію про те, що готуються підриви виборчих дільниць під виглядом, знов таки, терактів з боку українських спецслужб. Вдається за два дні дати на загал цю інформацію. Проходить тиждень, і Міністерство Держбезпеки ДНР викладає відео із затриманням мінера, який був начебто в день виборів затриманий на дільниці на момент закладання вибухового пристрою. Кривавий сценарій був зірваний. Те саме стосувалося і кривавого сценарію під час проведення травневих свят в місті Луганську, коли ми попередили, що будуть за допомогою вибухових пристроїв підірвані колони на момент проходження по вулиці Радянській. І відповідальність буде покладена на захоплених в полон бійців 8-го полку ССО. Проходить знову тиждень, і Міністерство Держбезпеки вже ЛНР підтверджує цю інформацію, причому даючи на загал прізвища затриманих українських бійців, звинувачуючи їх підготовці теракту. От три епізоди, які свідчать про, ну, певну ступінь поінформованості аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Тому я не виключаю, чому і даю на загал інформацію про можливі криваві сценарії в місті Москва, щоб зірвати подібний характер подальших дій російських спецслужб. І третій вектор ми закінчуємо, бо тема дуже резонансна. Що, скажімо так, ще одна ціль російських спецслужб цим ударом без, начебто безпілотників українських по Кремлю, це намагання підтягнути під цю акцію Сполучені Штати і країни НАТО. Заяву пам'ятаєте? Це Сполучені Штати організували подібний характер провокації, а українська сторона є лише виконавцем. Для чого? Путін підвищує градус. Градус протистояння вже не з Україною, країнами НАТО. І при цьому лунають заяви про можливість застосування вже ядерної зброї. Знову повертається на повістку дня ядерна риторика. Оце три вектори, які випливають цього епізоду. Досить небезпечна гра, але давайте проговорити про те, що якщо давати інформацію на загал, подібні сценарії російської сторони можуть бути мінімізовані або зведені до нуля. Дякую вам за терпіння. Насправді дуже цікаво було. Я слухала, де ще давати це саме взяла, раніше не чула цього в експертній думці насправді, тому буду дякувати вам за те, що все чітко і так добре розложили нашим глядачам. Я впевнена, що їм також було цікаво. Дмитро Снігирьов, військовий аналітик, сьогодні був з нами. Пане Дмитре, дякую вам. Дякую вам. Дякую. Це буде Україна. Обов'язково. Друзі, я ж нагадаю, це «Фабрика новин», обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і ваші коментарі пишіть під цим відео, як думаєте, чого чекати 9 травня у Росії. Ваші версії, ну і, власне, бережіть себе кожен, обов'язково сьогодні дослухайтесь до сигналів повітряної тривоги.